вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини і далі коротко про головні події дня. У Бережанах через вчорашню негоду вітер повалив декілька дерев. З приватної будівлі у місті знесло дах і скинуло білборд. На сесії Теребовлянської райради близько 80 жителів двох сіл виступали проти того, щоб Струсівську загальноосвітню школу зробити опорною. У Кременці поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві. Станом на 14 годину відновили електропостачання у всіх населених пунктах, які були знеструмлені вчора через негоду, повідомила прес-секретар обленерго Наталія Лисак. Наші кореспонденти о 14 годині 30 хвилин були у селі Котів Бережанського району, де поспілкувалися із заступником голови Саранчуківської ОТГ, до якої входить цей населений пункт. За словами Івана Осадце, світла у селах Котів, Саранчуки, Рибники і Божики Бережанського району станом на 14 годину 30 хвилин ще не було. Вчора вечором, коли почалася гроза сильна, і моментально до хвилин 5 пропало світло і пропав зв'язок мобільний. Значить, це була причина, що в Саранчуках вишка, значить, перестало живлення. Сьогодні зранку зв'язок появився, на світло нема до цих пір. Значить, звичайно, незручності людям, пральні машинки не працюють, холодильники, зокрема в магазині. До кого звернутися? Як кажуть, толком ми не знаємо, бо в РЕС дзвоню, вони трубки не беруть. До знайомих РЕС дзвоню, вони кажуть, що значить, їм табу не говорити, чи що. Я, зокрема, не знаю, в чим причина, чи у Котів, в Рибниках також світла немає, в Божикові немає світла, в Саранчуках не було зранку, хіба зараз вже є. І ми нічого не можемо людям пояснити, якось така закрита тема. Перед ефіром ми зателефонували до заступника голови Саранчуківської громади Івана Осадце. За його словами, у Саранчуках, Котові, Рибниках і Божикові світло є, а в селі Тростянець Бережанського району, яке також входить до їхньої громади, світла не було ще зі вчора. Чому його не відновили, розповідає Іван Осадце, у районних електромережах не кажуть. Прес-секретар Тернопільського обленерго Наталія Лисак нам повідомила, що енергетики ситуації наразі не можуть прокоментувати. Інформацію повідомлять завтра. Зазначу, вночі на Тернопільщині було знеструмлено 28 населених пунктів, у Бережанському районі – 17, у Монастириському – 7, у Борщівському – 3 та у Кременецькому – 1. Також у Бережанському районі у селі Вильховець дощем розмило дорогу. Зараз до села не ходять рейсові автобуси. Це дорога у село Вільховець Бережанського району. Вчора тут дощем повимивало каміння з дороги. Сьогодні частково за кошти з районного бюджету тут ліквідували наслідки негоди. Внаслідок вчорашніх зливних дощів, які мали місце на території Бережанського району, були такі дві черги в день о 16 годині і вночі о 23 годині. Фактично зруйновано дорожнє покриття на окремих ділянках дороги Бережани-Вільхівець, яка з'єднує село Вільхівець з районним центром. Це єдина дорога, якою можуть дістатися жителі села, приміського села до районного центру, і фактично вона була зруйнована через такі надмірні опади. Сьогодні з власними силами частково ліквідовано такі аварійно небезпечні ділянки, щоб могла можливість проїхати техніка. Однак є все ж таки ризик пускати рейсові автобуси за маршрутом Бережани-Вільхівець і відновлювати автобусне сполучення. Тому ми звернулися, підготували відповідні проекти листів на голову обласної адміністрації з проханням вжити заходів щодо виділення техніки, проведення хоча б планування роботи, планування дорожнього полотна і утрамбування ґрунтощебневого покриття для забезпечення належного проїзду. У Бережанах через вчорашню негоду вітер повалив дерева. Також з приватної будівлі у місті знесло дах і скинуло білборд. Це став поблизу вулиці Львівської у Бережанах. Тут вчора під час негоди вітер зірвав дах з приватного будинку і кинув його у воду.
злива почалась так різко, моментально, взірвався вітер великий. Отут навіть діти маленькі були на наставі, вони не спіли втікати, коли вже дійшли, діти бігли, ми ще їх прихистили на офісі там. І сильний дуже вітер був і зірвав дах і кинув на це, він так би не зірвав його, бо він аж підняв його вверх, чи через цю споруду перекинув і кинув на озеро. І та злива була десь, і до вечора була злива. Тут воно таке місце якесь пройшло буквально полосою. Біля ставу вітер повалив 3 дерева. Також вчора у Бережанах навпроти будинку культури у парку сильний вітер вирвав дерево разом з корінням. Зараз працівники місцевих ЖЕКів ліквідовують наслідки негоди, обрізають дерева та вивозять їх. Після негоди в Бережанах вирвало кілька дерев, які сьогодні комунальне підприємство «Господар» ліквідовує, тобто робить порізку і забирає з місця, де вони росли. В одному місці білборд на перехресті вулиці Меліоративна і в сторону під Гаєць поламало. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. Сьогодні на сесію Теребовлянської райради приїхали близько 80 жителів Варваринців і Різдвян Теребовлянського району. Педагоги сільських шкіл, учні та їхні батьки. Люди виступали проти того, щоб Струсівську загальноосвітню школу зробити опорною. На сесії побувала наш кореспондент Любов Гадомська. Позачергова сесія Теребовлянської райради розпочала роботу. Серед 4 питань порядку денного – утворення опорного навчального закладу Струсівська загальноосвітня школа 1-3 ступенів імені Степана Будного. У залі присутні 26 з 36 депутатів. Голова районної ради Ігор Смільський зачитує звернення жителів села Різдвяни. Ми, батьки учнів Різдвянської ЗОШ 1-2 ступені, звертаємося до вас з питанням стосовно створення опорної школи на базі Струсівської ЗОШ 1-3 та створення філії на базі Різдвянської ЗОШ 1-2 ступені. Ми категорично проти створення такої філії і просимо від вас врахувати нашу думку. Батьки, учні та педагоги з Різдвян не погоджуються з перетворенням школи у їхньому селі на філію. Кажуть, з часом її можуть закрити і дітям доведеться добиратися до Струсова. Чи той автобус довго буде ходити? Тих трьох дітей буде возити. В нас закурив зимі дорогу. Якби не Теркон, Агро, в нас би ніхто не прогорнув дороги. В нас би навіть рейсовий автобус не ходив. На Островець діти ходять, приходять, вони мають мокрі ноги. Хто про наших дітей подумає? Начальник управління освіти районної ради Йосип Кацан запевняє, турбуватися батькам не варто. Школа в ступені не понижується. Школа залишається Різдвянська, Варваринська, 2-го ступеня. Так що мінімальний підвіз дітей буде до Струсівської опорної школи 3-го ступеня. Хіба учнів 10-11 класів. Депутати висовують ініціативу навіть залишити ті класи, які є менше 5 учнів. Для організації підвозу в відділі освіти є наявні автотранспортні засоби. Це автобус 24 місця, а також газелька, яка має 11 місць. Оптимізацію навчальних закладів Йосип Кацан пояснює тим, що не вистачає грошей на фінансування потреб місцевої освіти. Я кажу, що мені бракує коштів. Аби зберегти школу у Різдвянах, голова місцевої сільради Любов Паславська пропонує співфінансування. Пізніше, як створиться філія, що таки нашу школу закриють, поскорочують вчителів, всі залишаться без роботи, і вони так на перспективу, вони тому кажуть, ми не хочемо цього. І я би вас просила, я як сільський голова з своєї сторони, я допомагаю школі, і якщо тільки поступлять до мене кошти, зі своєї сторони я постараюся заплатити, скільки можу, вчителям своїм. І прошу вас прислухатися до думки людей, бо бачите, що то воно не закінчується добре, то все.
Після двогодинного обговорення депутати одноголосно приймають рішення зняти питання з розгляду. Батьки та педагоги кажуть, таке рішення їх не влаштовує. Ми не отримали конкретного відповіді на ті питання, які ми задавали. І в нас є така підозра, що воно це питання може виникнути через 3 дні, через 10, через місяць, і знову до нього повернеться, і знову все почнеться спочатку. Ми не задоволені цим рішенням. Якщо піднімають рішення знову нашу школу перевести у філію, зробити філію, ми будемо перекривати дорогу, так як ми обіцяли. Це траса сполучення Тернопіль-Івано-Франківськ. Якщо без нашого відома рішуються певні питання щодо нашої школи. Для того, щоб створювати школу опорну, треба створити відповідні умови. Будуть умови, люди зрозуміють і сприймуть. Якщо не існує доріг, по яких довозяться люди, дітей планують довозити, якщо не існує нерозвинута інфраструктура, жодна, якщо є проблеми в людей взагалі в спілкуванні навіть в місцевому рівні, це не може бути мови просто про те, щоб люди розуміли вище начальство і йшли на їхні, ну, скажімо так, вимоги. Люди повинні бути одним цілим з районною адміністрацією і так далі. Керівник обласного управління Ольга Хома каже, закривати школи у Різдвянах і Варваринцях ніхто не збирається, адже у них навчається більше 25 дітей. Створення опорного навчального закладу дає можливість дітям навчатися в якісніших умовах. Я десь розумію батьків, які переживають про те, що цю школу чи іншу хочуть закрити. Насправді ніхто не буде цього робити, тому що це не на руку будь-кому. І якщо школа має достатню наповнюваність, більше 25 учнів, її не варто закривати. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. У Кременці поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві, повідомив заступник начальника Нацполіції в області Степан Яцух. Зазначу, 31 липня близько опівночі у чергову частину Кременецького відділу поліції надійшло повідомлення від місцевої жительки про те, що на власному подвір'ї вона знайшла тіло невідомого чоловіка без ознак життя. Загиблий житель райцентру. На його тілі правоохоронці виявили сліди насильницької смерті. Це відео з місця події, де трапилось вбивство. За словами Степана Яцуха, сьогодні вранці працівники карного розшуку затримали жителя Кременця 1973 року народження. Його підозрюють в умисному вбивстві. Поле зору попав мешканець міста Кременець, раніше судимий за вбивство, за крадіжки, якого на місці свого помешкання не було, тобто він був відсутній, і правоохоронці почали активний пошук даної особи. Під ранок дану особу неподалік населеного пункту було знайдено. Даної особи було виявлено речові докази, які останній забрав в потерпілого під час суперечки і під час вбивства. На даний час проводяться слідчі дії. Мотивом вбивства стало то, що потерпілий і злочинець між собою не поділили наживи, яку вони за попереднім зговором мали отримати від реалізації наркотичних засобів. І останній, забравши всі виручені гроші, наніс тілесні ушкодження. Жоден медичний заклад області не підписав договір з Національною службою здоров'я, повідомив начальник управління охорони здоров'я обласної держадміністрації Володимир Богайчук. За його словами, на Тернопільщині угоди не були підписані, бо не вдалося виконати усі вимоги Національної служби здоров'я. Зазначу, медичні заклади, які уклали договори з цією службою, будуть фінансуватися за новою системою, коли гроші виділятимуть на пацієнта. Ми на першому етапі не підписали в області, ні один заклад не підписав угоди. На другому етапі, це до 3 серпня місяця, ми, я надіюся, багато закладів підпише угоду.
І ті, які не встигнуть до серпня місяця, відповідно до того, який час запропонований Національною службою здоров'я, ми до кінця року 100% зможемо підписати угоду з Національною службою здоров'я. Які умови? Перше, це має бути створення некомерційного неприбуткового підприємства. Друге, отримання ліцензії. Тобто завдяки от таким двом речам ми можемо підписати декларацію. Які були в нас трудності? Трудності в тому, що ми не 100% забезпечені тим обладнанням, яке потребує сьогодні перелік, якраз наказ Міністерства охорони здоров'я, який регламентує перелік обладнання в амбулаторії. Через то ми змушені докупляти обладнання, тобто є перелік медичних послуг, які мають надавати амбулаторії, сімейні лікарі. І от через такі речі ми десь, от, скажімо так, в тому плані ми відстали. Тому декілька разів, наприклад, заклад подає на отримання ліцензії, їм повертають в зв'язку з тим, що десь того не вистачає там якогось обладнання, якогось інструменту і так далі, і так далі. От, і в зв'язку з тим, в нас от декілька бувають такі заклади, що декілька разів подавали якраз на отримання ліцензії, а без ліцензії Національна служба здоров'я не може підписати якраз саме цієї угоди. Зазначу, реформу в Україні реалізовують у три етапи. За словами Володимира Богайчука, до кінця року усі медичні заклади первинної ланки області мають підписати договори з Національною службою здоров'я. За новою системою, фінансування цих лікувальних установ зросте у три рази. Тернополянин Руслан Бригадир посів 8-ме місце на чемпіонаті України серед юніорів з літнього біатлону. Він спринтерську гонку дистанцією 10 кілометрів пройшов за неповних 24 хвилини, повідомив тренер спортсмена Назарій Бурик. Зазначу, змагання сьогодні стартували у Львівській області на навчально-спортивній базі «Тисовець». У них беруть участь 80 хлопців та дівчат з 8 областей України. Тернопільщину представляють 9 спортсменів. Це старт спринтерської гонки, виступає Івана Пазенюк та Діана Смолі. Дистанція дівчат 7,5 кілометрів. Завтра у програмі змагань гонка переслідування на 12 кілометрів. За словами тренера тернопільської команди Назарія Бурика, виступатимуть Руслан Бригадир, Олександр Остенко та Юрій Крикончук. Розпочинаються змагання о 10-й годині. Чемпіонат триватиме до 4 серпня. І щойно ми отримали інформацію про те, що у селі Бережанського району, в якому досі не було світла, його відновили. Це всі новини на сьогодні. Побачимось завтра.